Добрий вечір. Гаряча лінія в ефірі телеканалу Миколаїв. І сьогодні у нас в студії Лариса Левченко, директор Державного архіву Миколаївської області. Доброго вечора. Ми раді вітати вас. Доброго в нашій вечора. Студії. Лариса Анатоліївна, сьогодні останнім часом, не лише сьогодні, а останнім часом багато говорять про декомунізацію. Архів державний, я так розумію, певним чином має відношення до цього процесу. Які цікаві архівні документи є? Як їх сьогодні вивчають історики? Як архів долучився до процесу декомунізації? Ну, насамперед, основний закон з тих пакету декомунізаційних законів, які були ухвалені Верховною Радою, це закон про доступ до документів репресивних органів влади. І це доволі такий великий комплекс документів про часи сталінських репресій, про ті репресії, які були застосовані необґрунтовано до громадян України. І це відразу кілька фондів, які в плані доступу вони і були доступні, але були певні такі вимоги щодо підтвердження прав, наприклад, якщо громадянин є родичем або є сам був колись репресований, або науковцям, то науковці мали вільний такий доступ до вивчення цих документів, а от ті, хто вже родичі були, або самі репресовані, також мали вільний доступ, а родичі мали підтверджувати свої родинні стосунки. То тепер, відповідно до цього закону, більш вільний доступ до цих документів, більше того, ми популяризуємо ці документи. Ми, наприклад, в нашому архіві уклали базу даних, яка вже на сьогодні готова, для того, щоб зробити її доступною людям, щоб вони знали, які саме справи, на яких репресованих зберігаються в нашому архіві. А безперечно, що до цього моменту, до виходу пакету цих законів, в нашому архіві працювала співробітники редакційної колегії реабілітовані історії, і в нашій області видано було 6 томів цього видання реабілітовані історією. І вони збирали інформацію, публікували списки людей, які були репресовані за часів сталінських репресій. Але вони збирали інформацію з різних архівів, і був навіть наповнений такий веб-сайт у нас є загальноукраїнський, на якому можна дізнатися певну інформацію про репресованих громадян. Але з цих книг не видно, чи конкретно в нашому архіві, які конкретно справи зберігаються. От. І завданням було довести до наших громадян, що саме такий-то громадянин був репресований, його справа зберігається в цьому архіві. Це ми зробили, уклавши цю базу даних. Ми її збираємося оприлюднити у травні. Чому? Тому що в законі визначено чітко, що громадяни, які були репресовані, або їх родичі, вони можуть протягом року звернутися до архіву і попросити закрити ту чи іншу інформацію, яку вони вважатимуть конфіденційною. Цей час спливає після підписання цих пакету законів президентом України. Він спливає якраз у травні, тому якщо ніхто не звернеться. А звернень не було? А звернень не було. Люди хочуть, очевидно, щоб ця інформація була оприлюднена, і тим більше вона вже до цього публікувалася. На і списки, як я кажу, в реабілітованих історію, і вчені зверталися, вивчали цю тему. Статті були наукові, книги написані. От, тому більшість інформації якби оприлюднювалася. Тому, я думаю, не буде абсолютно ніяких перешкод для публікації. І це дозволить нашим громадянам розширити просто через інтернет, подивитися, чи є справа на їх родичів у цьому конкретному нашому архіві. Це одне з таких завдань, яке ми робили на виконання цих законів. Інше, це
якби проведення такого виявлення документів за іншими фондами, тому що це фонд репресованих, який нам був переданий у свій час управлінням Служби безпеки України в Миколаївській області. А в нас ще є фонди, наприклад, прокуратури, там юстиції і так далі. За цими фондами ми уклали списки цих фондів і робимо виявлення документів, і укладаємо теж списки цих документів для того, щоб знати, яка ще інформація зберігається у фондах нашого архіву. От, що стосується декомунізації в плані перейменування вулиць, що дуже не було такого розголосу в нашому суспільстві, ми певним чином, звичайно, допомагали тим, хто цікавився цими всіми питаннями. Попередні назви вулиць, попередні назви населених пунктів, до нас були запити, ми це все готували, проводили такі дослідження у себе в архіві і готували такі інформаційні повідомлення або довідки. От, це і на Інститут національної пам'яті, і на нашу обласну раду, і на інших громадські організації зверталися, навіть окремі громадяни зверталися, яких цікавила історія їхньої вулиці, і яку назву вона мала, і що за на честь якої людини вона названа, ця вулиця була або планується назвати. Тому такі запити ми теж виконували. Давайте повернемось трохи до репресованих. Така цікава тема. От ви кажете, репресовані історії, тобто робота почалась задовго до того, як був підписаний закон про декомунізацію. Це ж не одного дня робота, я так розумію. Це ж така кіпа документів, які треба подивитися, проаналізувати, вивчити. Наскільки давно ви почали цю роботу? Наскільки взагалі в архіві перше надходження, наприклад, цього фонду Служби безпеки України, це 96-97 рік. І завдання стояло спочатку систематизувати ці документи, укласти описи. І крім того, у нас була укладена поіменна картотека, тільки вона була на паперовій основі, ця картотека. Поіменна картотека на громадян, які були репресовані за часів сталінських репресій. Там є справи, які на кожного окремого громадянина, одна справа, один громадянин, або є групові справи, коли за однією якоюсь справою проходило кілька осіб, це до 10 могло бути так звані групові справи. А є такі випадки, коли на одну людину кілька томів справи. Тому потрібно було це все зробити поіменну картотеку, виявити відомості на цих людей для того, щоб можна було полегшити пошук. Ну і звичайно, що громадяни зверталися до цього і доволі часті. Я би не сказала, що кількість звернень порівняно до виходу законів про декомунізацію і після виходу, що кількість звернень збільшилася або зменшилася, мені здається, що вона залишається сталою. Люди цікавляться долею своїх батьків, дідів, звертаються, хтось хоче просто переглянути справу, хтось просто отримує довідку. Так що ця робота, безумовно, вона і до цього тривала, і звичайно, що перспектива її на довгі ще роки, тому що це така важлива справа, це доля людини, і онуки, і правнуки будуть цікавитися своїми предками. А скажіть, будь ласка, з чим пов'язано, що одна людина, в неї там два папірця, а інша людина кілька томів? Ви знаєте, навіть є такі випадки, коли ми маємо не просто справи, ми маємо протоколи засідань двійок і трійок, і там на одному аркуші паперу записано відразу кілька людей і маленький абзац на кожного, і там написано розстріляний або ув'язнений на 10 років таборів і так далі. Це незалежно від того. Дуже багато за національною ознакою людей репресовано. Звинувачення просто абсурдні. От, там міг не виконати план хлібозаготівлі, міг щось сказати проти радянської влади, і просто їм доводився цим органам, тоді доводився певний такий план, скільки вони мали
так би, арештів провести, знайти ворогів народу. І вони його просто виконували. Це абсурдно. Жінку, яка живе в селі, яка мати шістьох дітей, і вона ніде не працює, вона домогосподарка уже поважного віку. Це абсурдно її репресувати. Яку агітацію вона могла проводити проти радянської влади? Абсолютно ніякої. Вона просто вийшла на вулицю, там стояли сусідки, була демонстрація в селі. Це село Катеринівка, сучасне Веселинівського району, колись колонія Катерининталь, там жили німці-колоністи. І вона сказала, от вони йдуть на демонстрацію, а в животі-то в них пусто. І її ув'язнили на 10 років. Але ж хтось сказав органам про те, що вона такий вислів, висловила таке. Очевидно, що були доноси, але ви знаєте, іноді я би не ставила так питання, тому що люди іноді от кажуть, він свідчив проти, а причина того, чому він свідчив проти свого сусіда, причина полягала в тому, що він боявся за свою сім'ю. Себе. Він боявся за себе і його викликали, він розумів, якщо я зараз не скажу, то завтра буде моя черга і черга моєї сім'ї. Тому це була така атмосфера страху, коли просто люди через страх, через там, може їх і били, і звичайно, що їх і били, і погрожували їм. І тому вони свідчили так один проти одного. Але коли був процес реабілітації розпочався, то деяких перепитували, і там є нові протоколи, в яких ведеться повторне слідство, і виясняється, що абсолютно звинувачення були абсурдні. І людина каже, та я цю людину і не знав. От. І таке було. І таке було, да. От. Тобто тут атмосфера сама, яка була в той час в країні, вона була дуже такою страшною, і люди пережили страшні часи. Тому звинувачувати, говорити, що він писав донос, да, хтось, можливо, дійсно скористався, йому сподобалася жінка сусіда чи квартира сусіда, а хтось через страх. І це вже на сьогодні дуже важко встановити. Є такі випадки, коли люди дружили, жили поряд і дружили до цього часу, а потім вони взнають, що батько одного написав на батька другого донос, і через що вони разом тепер плачуть. Скажіть, будь ласка, чи залишились документи з грифом «таємно» стосовно от, ну, цих подій? Стосовно цих подій, ні. Взагалі в Україні, мабуть, рекордне зменшення кількості документів з грифом «таємно» порівняно з іншими республіками Радянського Союзу колишнього, так, і це 0,18% приблизно, може вже зараз і менше. В нашому архіві це трошечки більше 200 справ. Я тут ніякої таємниці не відкриваю, тому що вони підлягають розсекреченню на сьогоднішній день. Ми направили їх списки до Центрального державного архіву вищих органів влади і управління для того, щоб правильно їх розсекретити. Є певні процедури розсекречення. Справа в тому, що мають бути державні експерти, які перевіряють їх розсекречення. А проблема полягає в тому, що таких державних експертів ми не завжди маємо тут в області у себе. Наприклад, у нас є експерти з суднобудування. От. А з інших галузей економіки, наприклад, у життєдіяльності суспільства ми не маємо. Тоді ми направляли ці списки до Києва. Або є такі випадки, згідно правил, розсекречення має проходити комісією, і до цієї комісії має бути включений представник установи, яка накладала гриф «таємно». Установа може вже давно не існує, да, тому потрібен державний експерт, який би міг дати дійсно фаховий висновок стосовно цих документів. А наскільки ця тема сьогодні цікава історикам? Наскільки часто до вас звертаються пересічні громадяни, які цікавляться історією міста, області або конкретно цією темою? Конкретно репресіями? Да.
Ну, по-перше, продовжує свою роботу реабілітовані історією ця редакційно-видавнича колегія. Це вже на сьогоднішній день центр в нашій області пошукових досліджень. І вони поєднують кілька напрямів роботи. Один напрям – це якраз є дослідження долі репресованих. Інший напрям роботи – це громадяни, які були вивезені на примусові роботи до Німеччини. Ще один напрям роботи – це період уже сучасний, це учасники АТО, загиблі в АТО і період великої, ну, Другої світової війни, так, спочатку Великої вітчизняної війни, Другої світової війни, тепер ми використовуємо термін цей. Тому ця група продовжує працювати. Мені дуже приємно, що там працюють мої студентки. Тобто молодь також цікавиться темою? Безумовно, безумовно. Це були дуже серйозні дівчата, коли вони були студентками. Тепер вони наші дослідники, представляють цю групу. І безумовно всі наші історики в якийсь момент звертаються до цієї теми, навіть якщо їхнє дослідження трошечки інше, ніж тема не та. Тому що коли, якщо вони розглядають 20 століття, то безумовно всі, хто працюють за цим періодом, вони безумовно торкаються цієї теми. Ну і громадяни доволі часто йдуть звернення, ну я ж кажу, що вони не є громадяни, цікавилися цим і до виходу декомунізаційних законів. От тепер просто, що трошечки полегшено цей доступ і я думаю, що ця тема, вона потребуватиме і дослідження далі, тому що там є дуже багато таких моментів, ще багато імен не названо. От. Нам нещодавно пощастило познайомитися з жінкою остарбайтером Олена Калавіні. Можливо, це ім'я знайоме для вас. Вона у 43-му році її відправили до Австрії, і шлях додому у неї тривав понад десь близько 13 років. Вона намагалася повернутися до України, до Миколаєва, і дуже цікаво вона розповідала про те, як відповідні служби її зустрічали з чоловіком так, та дітьми. Так, це дійсно так. Справа в тому, що це були молоді люди, яких вивозили, примусово вивозили до Німеччини. Ми зберігаємо листівки, газети німецькі, в яких є такі заклики, що ви маєте їхати там до Німеччини, вам там буде добре, ви будете працювати в сільському господарстві, в промисловості і так далі. От, але ж люди розуміли, що куди їх везуть, так? І це були молоді люди від 17, 18, 19 і далі там 30. Ну, дівчині тоді було 17 років. Так, їх туди привозили, вони працювали на військових заводах, і хтось тікав додому, їх ловили, в концтабори садили. У кожного різна доля. Але коли війна скінчилася, звичайно, що ці люди всі додому, куди ж ще бігти, до матері. От, а вийшло так, що вони потрапили в табори НКВД на потенційні кордоні. І їх оці справи, які в нас є, ми зберігаємо справи остарбайтерів. В цих справах анкети, там і паспорти є їхні, і є фотографії їхні. У них перепитували і досліджували, що вони там робили в Німеччині, чи не стали вони ворогами, чи не зрадили вони свою батьківщину, чи не стали вони ворогами народу і так далі. Дуже багато з них, знов-таки, за абсолютно абсурдними звинуваченнями, були направлені туди до центральних областей Російської Федерації, до Сибіру, до Казахстану. Така доля, наприклад, була у наших німецьких колоністів у нас тут на території Веселинівського, Миколаївського, Березанського району і інших районів. Тут було дуже багато німецьких колоній. Це вони були заселені ще на початку 19 століття. Ці колонії, ці люди жили собі такими селами, хуторами, займалися сільським господарством, ферми в них були, і у них взагалі доля страшна, ще більш страшніша, ніж тому, що вони
не просто були, вони відразу, їх всіх було визнано відразу зрадниками. От. А мало хто з них з власної волі покинув Україну, тому що 26 березня 1944 року німецька нацистська армія почала відступати, їм всім було наказано їхати з німцями, повертатися до Німеччини. Я згадую розповідь Ольги Фром, яка живе зараз в селі Іванівка Веселинівського району. Вона вчителька німецької мови, з німецької родини. От, вона згадувала, як вони збиралися, як вони ховалися, як вони не хотіли їхати. От, і як мати закричала: «Я хоч їсти щось візьму», дітям побігла в погрібі, там взяла якісь яйця, щось, якісь продукти. І як нацист їй це все нанесло, як він тут їй все це розбив прикладом. От, і вона лишилася, сіла на візок, і як вони поїхали, як вони потім втікли, вона з своїми дітьми, як вони ховалися. От, і армія та німецька пішла, і людей повезли, а вона з дітьми ховалася, мати її. І таким чином вони лишилися тут в Україні, вони не поїхали туди, до Німеччини, вони в полях пшениці ховалися. Тобто, отака доля. А звідти багато хто з них не дійшов до Німеччини, вони там і в Польщі, і в Австрії, вони стояли такими, табори такі під відкритим небом. От. А потім радянські громадяни їх повертали. Хтось тікав туди, де американська зона окупації була, на ту сторону, і хтось перебирався там. А більшість, звичайно, повернулася сюди, і знов-таки через ті самі табори НКВД. Но в них був єдиний вирок. Вони мали їхати до Казахстану, до Сибіру. От, і там був один тільки такий момент, коли можна було записати себе українцем, або людина була зі змішаної сім'ї, хтось був німець, а хтось українець, то тоді був шанс ще якийсь повернутися додому. А так вони додому не повернулися. Та, ну, так само і полонені військові радянської армії, коли поверталися до батьківщини, так само підпадали під пильний нагляд НКВД. Так. І, власне, наша родина, мій дід від цього постраждав. Коли він повернувся до Миколаєва після полону, його звільнили без права, звільнили з Чорноморського суднобудівного заводу, без права повернутися на будь-яку роботу, на цей завод або на будь-який інший в місті. Тож до кінця життя він так і не працював. Бо я так розумію, що багато людей постраждали від цього також. Так, і ще одна категорія, якби ми говоримо про репресивні органи, оскільки ця робота дуже обмежена в часі, оскільки треба виконувати законодавство, але цю тему слід, мені здається, розглядати ширше, тому що до категорії репресованих можна віднести тих, хто був позбавлений виборчих прав, тих, хто був переселений, да, депортований, розкулачений. Ми не так давно досліджували тему Голодомору. Це теж є геноцид проти нашого народу. І зараз ми, ну не зараз, ми роки зо три ми прийняли на зберігання дуже такий цікавий фонд, якому ми просто не очікували отримати ту інформацію, яку ми отримали. Ми працювали, наші співробітники працювали у центрі зайнятості. От. І там наша співробітниця звернула увагу, каже, там якісь такі цікаві документи, які зовсім не належать до, не є частиною цього фонду центру зайнятості. От. І як вияснилося, це були документи про переселення з території Польщі і Західної України, повагонні списки людей, яких везли сюди, і там є анкети переселенців. Це програми переселення з Західної України, з Польщі і з інших країн. Ми прийняли ці документи і самі їх обробляли, упорядковували. На сьогодні ми вже підготували, склали їх. От, і ви знаєте, скільки за ними йде запитів, навіть люди шукають і навіть обурюються, чому там ви не можете знайти, чи не даєте, чи щось. Я кажу, Боже мій, ми
знайшли ці документи, чесно вам кажу, що випадково, але це дуже так добре, що ми їх знайшли, а от обробити їх ми на сьогоднішній день зробили навіть таку, теж уклали базу даних за анкетами цих переселених, а от повагонні списки представляють із себе величезні аркуші, дуже поганої якості і написані, його розшифрувати, там і дрібно, і з виправленнями, і як хочеш написано, це просто неможливо. І тому виконання такого западу вимагає дуже багато часу, поки ми все передивимося, щоб знайти там сім'ю або конкретне прізвище. На жаль, у нас залишилось не так багато часу, тому коротко. А цікаво, як часто такі цікаві документи, якісь архівні дані несподівано випливають? Що вони для вас несподіванка? Так часто не буває. Ми загалом приймаємо документи за планом, ми приймаємо документи від державних органів, від органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій. У нас є списки цих установ, які в діяльності яких утворюється Національний архівний фонд України. Ми виявляємо також документи цікаві в плані, якщо вони утворюються в діяльності, наприклад, громадських організацій або фонди особового походження, як ви знаєте, то я тут цілу кампанію веду, щоб політичні партії здавали свої документи, щоб громадські організації здавали свої документи. Нещодавно зустрічалася з радою, представники Ради національних товариств Миколаївської області теж вирішили, що будемо здавати фонди до архіву. Що ж, Лариса Леонідовна, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за цікаву розмову. Мені самі було дуже цікаво, чесно кажу. Дякую. Дякую. І приходьте ще, обов'язково поговоримо на інші теми. До побачення.